Всім привіт! Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо Fancy Shine 18200D. Постачається він в ось такій коробці. В комплекті у нас йде сам фен, насадка до нього, перехідник, інструкція та сертифікат якості. Фен використовується при ремонті мобільних пристроїв. Він має цифровий дисплей та здатність регулювання температури. Особливостями фена є наявний дисплей для відображення температури, яка створюється феном. Має металеву насадку для збільшення щільності вітяжного повітря. Можливість регулювання температури за обсягом, розташованому на тильній стороні ручки. Регулювання тиску витяжного повітря ключем у двох режимах – мінімальному і максимальному. Максимальна вхідна потужність 1800 Вт. Мінімальна температура 60 градусів Цельсія. Максимальна температура на виході 600 градусів Цельсія. Гарного дня! До зустрічі на нашому каналі!